Про Авдіївку, перш за все, хотів би запитати. Ми бачимо, що за місяць росіяни не досягли тих завдань, які ставило перед ними от якраз командування, вороже командування, і Путін, напевно, особисто питанням Авдіївки займався і роздавав певні накази стосовно оточення і взяття Авдіївки, окупації Авдіївки. Зараз же ми бачимо, що спроби ворога прориватися там в районі коксохімічного заводу, на інших ділянках фронту, вони продовжуються. Який ресурс ворог все ще має, зважаючи на те, що втратили росіяни там сотні одиниць техніки і змінили підхід до атак, перейшли на піхотні атаки. І, власне, як довго вони зможуть підтримувати інтенсивність бойових дій, бо зараз ми бачимо фактично тимчасове зниження цієї інтенсивності. На превеликий жаль, у частині піхотних валів противник має доволі великий ресурс. Тут є певна схожість, ну не абсолютна, але певна схожість є і з Бахмутом. Нагадаю, що Бахмут взятий був в першу чергу завдяки піхоті. Навіть вагнерівці після того, коли вже вони його взяли, сказали, що убитими тільки вони, тільки їхня структура втратила поза 22 тисячі особового складу. І розуміємо, що Авдіївка для Путіна вкотре політична. Це дуже важливо. А якщо цар сказав, що треба її брати, то вони кластимуть не величезну кількість і техніки, яку ще мають, правда, не в тих запасах і не тої якості, як би їм хотілося, але все ж таки є. І найголовніше – особовий склад. І специфіка менталітету росіян така, що за родину, за Путіна, за величчя і ще чорт зна за що, вони помирали, помирають і будуть помирати. Чому Авдіївка стала політичною? На мій погляд, Путін дійшов висновку, що зараз не досягає стратегічної мети ліквідації української державності, а отже треба реалізовувати завдання мінімум. А завдання мінімум вийти на адміністративні кордони Донеччини. Авдіївка і Бахмут якраз і ворота для всієї Донеччини і ті пункти, які допоможуть забезпечити Путіну саме таку стратегію. Пане Петре, невже Путін, його оточення, Генштаб російський всерйоз вважають, що вони мають можливості ресурсні вийти на адміністративні кордони Донеччини? Біля Бахмута, як ми бачимо, ну так, вони поновили наступальні дії на північ від Бахмута, біля Бархівки, але це швидше якісь тактичні просування про те, що ворог зможе там здійснити якийсь суттєвий прорив в бік Часів Яру, зокрема, де потужний укріп район. Навіть, так, це абсолютно не гарантує їм проходження цього укріп району, але навіть туди, на десяток кілометрів, на 15 кілометрів здійснити ривок. Таке враження, що ворога зараз цього ресурсу немає. Авдіївка, ну бачимо, місяць триває ця наступальна операція. За перші 2 тижні, коли вони навалилися усім ресурсом, включно з бронетехнікою, нічого суттєвого здобути там ворогу не вдалося, знову ж таки, чи справді зберігаються реалістичні, скажімо так, сподівання, віра, наміри у росіян, що вони зможуть от принаймні біля Авдіївки, біля Бахмута здійснити якийсь прорив? Ну, вони так мислять, і не можна недооцінювати їхній спосіб мислення. Тому що історичні ментальні наративи – це дуже серйозні сущі уявлення, сталі уявлення психології. Я приведу приклад від протилежного. Він дуже такий яскравий у частині того, як вони мислять. Давайте ми згадаємо серіал у Чорнобайовці, бо це був серіал. Ну, люди у здоровому глузді не можуть поза 20 разів на одному тому самому місці, де їх нескінченно нищать, розташовувати техніку і особовий склад. А вони це робили. І от мій персональний особистий досвід, побачив це своїми очима. Минулого року у квітні місяці так званий понтон через Сіверський Дінець в районі села Білогорівка. Так от, за добу, трошки навіть більше, 5 разів на одному місці. Гомо-сапіенс можуть зробити. Але вони робили. Спалили 73 одиниці техніки, втратили поза 800 людей, 6-го понтону не було. Але був 1-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й. На одному місці люди в здоровому глузді після 2-го разу або відмовляються, або шукають іншу точку пересікання водної перепони. А вони це робили. Отакий в них менталітет. Треба, направду, щоб навчитися їх розуміти, треба пробувати ставити себе на їхнє місце. І дійсно вони вважають, що їм людського ресурсу рано чи пізно вистачить в такій кількості, щоб досягнути своєї мети. Чи досягнуть? Ну, якщо тверезо, на цю хвилину все на нашу користь. Але не відмовляються від такої стратегії. І коли надійде точка надлому у першу чергу у їхньому мисленні, я спрогнозувати не візьмуся. Так, якраз, власне, ця різниця в оцінках ситуації полягає в тому, що ми, люди іншого світогляду, іншої ментальності, ставлення до цінності життя, аніж росіяни. Це якраз, коли говорити про один народ, так, то ця прірва є колосальною. Про це і Валерій Залужний у своїх публікаціях для видання The Economist говорив про те, що його прорахунком він вважає сам те, що він вважав, що після 150 тисяч втрат людських росіяни все ж таки зупиняться і почнуть відходити. А тут ми не спостерігаємо таких процесів. Залужний сказав так, я вважав, що буде ситуація таким чином розвиватися, бо жодна інша армія собі не могла би дозволити таких колосальних втрат. Росіяни, як бачимо, діють інакше. Однак одна зміна у їхній поведінці якраз в районі Авдіївки все ж таки відбулася. Це відмова рухатися бронеколонами, бронегрупами, танками, БТРами, БМП тощо. Після того, як за 2-3 тижні наші там спалили сотні одиниць такої техніки, за одними оцінками більше 200 одиниць є. І інші оцінки там в 2 рази більше обраховують такі втрати російські. Тобто все-таки розумні, раціональні якісь висновки і рішення ворог приймає. Я не вважаю їх раціональними. Це, знову ж таки, їхній менталітет. І воно звучить їхньою мовою в їхньому історичному контексті, наступним чином, чи наступним висловлюванням: техніку спасай, а солдат баби є що наражай. У них, направду, в основу концепції ведення війни техніка поставлена на набагато вищу планку цінності, аніж людське життя. До речі, завжди в них так було. Завжди, підкреслюю. Я сам ще проходив навчання, на жаль, в останніх рефлексіях Радянського Союзу і пам'ятаю всю цю філософію ще старих радянських офіцерів, їхнього мислення, яку їм закарбували у голову, що начальник завжди правий. Якщо начальник, це пункт перший. Якщо начальник не правий, пункт другий, то читай, знову ж таки, пункт перший. От в них все заточено на царя. Цар сказав, що треба. І ніхто не може цю їхню історичну ідеологему поки що поламати. Це тягнеться ще із часів царату. Олександр III, нагадаємо, тоді абсолютно робоча, соціальна, суспільна тема «Бог Росії цар». Перепрошую, цар Росії Бог, якщо точно правильно сформувати це явище. Нічого з того часу не змінилося і не зміниться, допоки не буде зламана їхня історична ментальність. Історична ментальність їхня ламається всього одним явищем – розпадом цього недоутворення на 25-30 держав, позбавленням ядерної зброї, відсіканням від нафти і газу. От тільки тоді, через 60 років, через 3 покоління, вони зміняться. По-іншому не буде, зрешта, ілюзій. Блискавичного плану точно ми бачимо, ми поки що не спостерігаємо, не маємо перемоги, але маємо налаштовуватися на тривалу боротьбу аж до розпаду Росії. Стосовно техніки, фактору техніки на полі бою, вже бачу, що і закордонні аналітичні центри, з дозволу сказати, Інститут вивчення війни, зокрема, теж підхопили цю інформацію, яку спочатку самі росіяни розповсюдили, їхні так звані воєнкори, про те, що українські збройні сили, сили оборони перекидають техніку на лівий берег Дніпра на Херсонщині. Вони зафіксували на фото єдиний БТР «Буцефал», такий, власне, амфібію БТР. Якщо ми можемо вивести це фото, то попрошу редакторів наших це зробити. Це зробили росіяни, їхня розвідка. І от вони після того, як побачили цей БТР десь в районі Кринок на лівому березі, почалася в них мало не паніка, панічна хвиля. Ось якраз цей кадр, що українці вже перекидають броньовану важку техніку на лівий берег, не просто там піхотні групи, а вже в них є і таке підсилення. Ну і вже деякі їхні ті телеграм-канали навколо воєнні, їм вже вважаються і танки, і інша техніка, і більша кількість БТРів. Ясно, що все це просто на рівні чуток і галюцинацій візуальних, скажімо так, але принаймні от така теза вже з'явилася, і вже ЄСВ вийшли з гучним заголовком: ЗСУ перекидають техніку на лівий берег. Як нам бути з цією інформацією, як її сприймати наразі? Тому що ми розуміємо, що взагалі чим гучніше оця теза звучить, тим більше вона шкодить нашим військовим, оскільки такі операції потрібно проводити загалом у таємниці. спокійно сприймати таку інформацію і довіряти виключно нашим офіційним посадовцям від Збройних сил України і від нашого Генерального штабу. От що будуть говорити наші військовики найвищого калібру, тому і довіряємо. Просять нас зараз і наше експертне середовище, в тому числі, не аналізувати все те, що відбувається на лівому березі Дніпра по Херсонщині. От давайте ми цього і не будемо робити. Ну, власне, воно то так, але в інформаційному суспільстві, де є все одно маса повідомлень з різних боків, той, хто хоче читати новини про лівий берег, буде їх шукати, так? Буде їх шукати і може потрапити в полон, власне, дезінформаційних вкидів, фейкових вкидів і так далі. От я заглянув на Deep State, ну, вони намалювали таку скромну зелену смужку в районі Антонівської переправи, в районі Олешок, Пойми і так далі, все інше сіра зона, і це, напевно, відповідає дійсності, адже, власне, на цьому відрізку лівого берега поки що, ну, закріпитися складно, там ведуться бої. Ми єдине, що можемо констатувати, що там подекуди присутні наші військові, які завдають ворогу клопоту. Напевно, це формулювання буде найближчим до реальності. Цілком поділяю таку точку зору, але направду буду відстоювати головну правильну позицію. Набираємося терплячості, хороші новини обов'язково до нас надійдуть. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Абсолютно, тут з вами згоден. Ну і стосовно, власне, ще Бахмута хотів би запитати. Ми сьогодні з військовими спілкувалися, з 3-ї окремої штурмової бригади, з того напрямку. Ми там бачимо, що ці спроби відкинути ворога до траси Бахмут-Горлівка, ну, поки що на половині, скажімо так, етапу цього виконання цього завдання. Від Кліщіївки, від Андріївки за залізницю ворога вдалося загнати, але ми спостерігаємо там концентрацію ворожих ресурсів, резервів, і контратаки постійні з російського боку. Як може розгортатися ситуація там на Донеччині біля Бахмута от в найближчий час? Чи ми там спостерігаємо певний паритет по сторонах і по їхніх резервах, і фактично якихось суттєвих змін чекати не варто? Я на цю хвилину взагалі всю лінію фронту називаю зоною стратегічної рутини. Ми в ній перебуваємо. Тобто десь дійсно певний паритет, чи зона вогневої рівноваги, чи стратегічна вогнева рівновага, таки склалася на цю хвилину. Чи буде вона порушена в неминучому порядку? Питання, хто зуміє накопичити стільки сил і засобів, щоб направду організувати десь серйозний прорив. В частині Бахмуту стратегічне завдання для нас не змінилося і не зміниться. Це потенційне оперативне оточення. Передумови до цього є. Коли вони складуться, не візьмуся прогнозувати. Противник також добре усвідомлює, що оточення Бахмуту і знищення там того контингенту, а там доволі багато людей, поза 10 тисяч, а ще краще уполонення кількох тисяч росіян, це для них буде серйозною катастрофою і персональною поразкою Путіна. Бо він також Бахмут зробив політичним, сам сказав про його життя, сам нагородив їхніх недогероїв. Про роль царя в історії Росії ми вже проговорили, ніхто його не посміє підставляти. Тому битимуться настільки люто і вперто, наскільки буде вистачати людського ресурсу. А людського ресурсу, на жаль, у них ще доволі багато. Вони офіційно декларують від 1,5 до 3 мільйонів мобілізаційного ресурсу. Ну і автоматів Калашникова ми неодноразово проговорювали, що виготовлено за всю історію його виробництва поза 100 мільйонів. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, однак сотні тисяч є.